Зараз про наступ про з боку Білорусі можливий про загрозу наступу поговоримо. Ну, особливо зважаючи на те, що про це говорить Арестович. До нас долучається Денис Попович, це військовий оглядач. Пане Денисе, вітаю вас. Єдине доброго дня. Єдине перед тим, як от почати нашу розмову, повідомлю таку термінову новину, яка от зараз з'явилась, про те, що помер міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей. Агентство Белта про це повідомляє. Не повідомляється про причини смерті, ні причин, ні обставин. Але ми перед тим, пане Денисе, говорили про те, що от деякі аналітики передбачають, що може бути скоєно замах на Лукашенка. В контексті цієї нової інформації, як ви вважаєте, почнемо давати розмову з того, це співпадіння, от смерть міністра закордонних справ? Цікава насправді інформація, цікаве співпадіння щодо цих даних, цих чуток, скажімо так, про можливу відставку або можливе усунення Лукашенка від влади. І поряд з тим, значить, смерть Макея, оскільки Макей був якраз такою фігурою, яка допомагала Лукашенкові маневрувати в цій ситуації. З одного боку, його змушували вступити в сухопутну війну, безпосередню війну проти України. А з другого боку, він робив все для того, щоб цю війну не скупити, тобто відтягував віддачу останнього наказу. Якраз Макей був такою людиною, яка допомагала йому маневрувати. Його раніше називали, я маю на увазі Макея, людиною, яка здійснювала такий, знаєте, зв'язок між Білоруссю і Заходом, попри всю репутацію Лукашенка, як одного з диктаторів, одного з останніх диктаторів Європи. Тобто Макей був тією фігурою, яка здійснювала такий місток, такий зв'язок між Білоруссю та Заходом, допомагаючи, от, знаєте, забезпечити таку багатовекторність Білорусі, так? З одного боку Росія, а з другого боку і про Захід не забуваємо, так? Але тепер ми знаємо про те, ми почули про те, що Макей пішов у життя, і тоді зараз оця ця ситуація, яка пов'язана із чутками щодо усунення Лукашенка, вона набуває інших, скажімо так, іншого сенсу, і треба слідкувати за тією інформацією, яка зараз надходить з Білорусі, або буде надходити з Білорусі. Зокрема, дуже цікаво, які були причини смерті Макея. Це теж буде дуже важливо, оскільки за останніми даними він нічим таким особливим не хворів. Оця історія з можливим усуненням Лукашенка, вона ж підв'язана, по суті, під те, чи яка аргументаційна база під це підводиться, що таким чином Путін буде, зокрема, намагатись втягнути ще активніше Білорусь у війну, так? Арестовича я цитував, який каже, буде. Але от з іншого боку, вчора ввечері головне управління Міноборони розвідки закликало українців не піддаватись от на ці провокації, так, на ці заяви про начебто наступ з Білорусі, тому що вони на меті мають посіяти паніку. Ну, тут зараз не буду аналізувати, для чого тоді Арестович це говорить. Але все-таки не будемо сіяти паніку. Пане Денисе, ви, от, власне, ваша думка, так, як експерта, як аналітика військового. Чи вбачаєте ви станом на зараз підстави говорити про те, що цей наступ стає більш ймовірний, ніж, скажімо, було місяць тому, коли казали, що не буде цього? Ну, на сьогоднішній день таких підстав вважати немає. Оскільки ні сьогодні, ні вчора, ні тиждень тому, ні місяць тому ситуація на кордоні між Україною та Білоруссю особливо не змінювалася. Ясна річ, що якщо сьогодні цей наказ буде відданий, так, умовно кажучи, то десь, може, через місяць ми будемо бачити, розуміти, що ці війська стягуються, і тоді щось прогнозувати. А на сьогоднішній день військ на кордоні, і в цьому можна погодитися з даними ГУР, Міністерства оборони України, на сьогоднішній день військ на кордоні, угруповань, які були подібні до тих, які ми мали перед 24 лютого, на сьогоднішній день на кордоні між Росією, між Україною та Білоруссю немає. А відтак просто-напросто немає чим атакувати. Тобто на сьогоднішній день така загроза наразі її немає щодо широкомасштабного наступу Білорусі на територію України. Хоча це не означає, що вона не може з'явитися згодом. Що буде свідчити про те, що така загроза вже, прямо реально, завтра, післязавтра і так далі. Тому що ми чуємо заяви про те, що так, каже ГУР, що зараз угрупування це силове, воно недостатнє, але ми так само чули про 10-15 тисяч силовиків білоруських, які начебто готові, Лукашенко готовий їх кинути в бій. Чули заяви Лукашенка знов
Ацель грозить, ми будемо шведу, так, після засідання ОДКБ про те, що ну от все там, якщо Україна не піде на якісь там поступки, то все буде знищено і так далі. Тобто, от як ну до чого нам готуватись, як ми власне будемо розуміти, що от нарешті так Білорусь вирішила вже в'язатись в це на 100%? Давайте згадаємо знову ж таки, як я вже казав, давайте згадаємо ситуацію, яка складалася на українських кордонах перед 24 лютого. Згадаємо про неї. Тобто концентрація військ Російської Федерації, поступово вони підтягували війська, там будували табори, розташовували артилерію, розташовували танки і так далі. Потім вони підійшли до кордону, безпосередньо до кордону України з різних боків, і почалося вторгнення. От якщо ми будемо спостерігати подібну ситуацію з боку Білорусі, то поступове стягнення військ, стягування, там, розміщення їх на передових позиціях, підхід до кордонів, там, появу наступальних озброєнь, танків, там, артилерії, появу медичного забезпечення, тобто польових шпиталів, появу складів паливно-мастильних матеріалів, боєкомплекту і так далі. Тобто такі приготування, що ми будемо бачити, то це буде свідчити про те, що вони можуть, підкреслюю, можуть готувати наступ. Це не обов'язково, що вони відразу підуть у цей наступ, але вони можуть його готувати. Тобто то будуть ті маркери, які свідчать про те, що вони готуються розпочати сухопутну війну проти України. Це перше. Друге, що викликає сумніви от в тому, що вони зараз готові наступати? Ми чули про те, що вони відвантажують боєприпаси в інтересах армії Російської Федерації. Ми чули про те, що вони ремонтують техніку, знімають складів, знімають цю техніку з баз зберігання і знову ж таки відправляють їх в інтересах Російської Федерації, яка веде війну в Україні. Тобто та армія, яка готується воювати, вона робить навпаки. Вона не відправляє боєприпаси та техніку в інтересах третьої країни. Вона, наоборот, готує, концентрує, ремонтує і збирає для того, щоб розпочати наступ, там, умовно кажучи, проти України. Тобто на сьогоднішній день ознак підготовки такого вторгнення з боку Білорусі немає. Але знову ж таки повторюю, це не означає, що вони не можуть з'явитися там через місяць чи через півтора. Більше того, як я вже казав з приводу Макея і з приводу чуток про усунення Білорусі від влади, вірніше Лукашенка, про усунення Лукашенка з влади Білорусі, то це такі от доволі тривожні дзвіночки, які змушують нас більш уважно стежити за тим, що зараз буде відбуватися на кордоні між Україною та Білоруссю. Центр національного спротиву вчора повідомив, що все одно вони продовжують розгортати там, ну, росіяни продовжують розгортати якісь війська. Йшлося про те, там, що 63 намети вони поставили там, в Гомельській області. Ну, а йдеться загалом про те, що начебто 12 тисяч мобілізованих рашистів зараз там знаходиться. Яка кількість військ необхідна для того, щоб вони ну, могли спробувати в їхньому розумінні здійснити ефективний там, розпочати наступ, який в їхньому розумінні може виглядати ефективним? Питання наступ куди? От, по-перше, питання наступ куди? Або це наступ на Київ, умовно кажучи, так. Або це наступ на північній області України з метою перерізати постачання Заходу, допомогою наших партнерів західних. Або це наступ і туди, і туди. Тобто, відтак до цього потрібна різна кількість військ і різна кількість спроможностей. Давайте ми згадаємо, скільки військ кинула Російська Федерація на Київ безпосередньо в лютому місяці. Там було десь 40 тисяч, ну, біля того. Ну, от. І цієї кількості вилося недостатньо для того, щоб не те, що захопити Київ, навіть його оточити фізично. Ці війська були відкинуті від Києва, ми знаємо результат. Ну, от якщо 40 тисяч російських військ, найбільш підготовлені, найбільш таких, знаєте, оснащених сучасною зброєю, яку мала на той момент Росія, не змогли виконати завдання щодо взяття Києва, то давайте ми спробуємо підрахувати, скільки може бути досить для того, щоб Київ захопити. Ну це так, знаєте, це знову ж таки пальцем в небо, як кажуть. Але якщо не вистачало 40 тисяч, ну то можливо вистачить 100 тисяч або 150 тисяч. Оцієї кількості може вистачити там з урахуванням наших укріпів, які ми вже зробили, з урахуванням наших заходів, які ми вже зараз проводимо, може вистачити для того, щоб розпочати подібний наступ. Розпочати, я підкреслю. І конкретно на Київ.
Але знову ж таки це пальцем небо. Тобто це, знаєте, такий умовний підрахунок. Ситуація може бути різною. Ситуація може бути динамічною, і зараз прогнозувати, скільки там може вистачати, скільки не вистачати, то, знаєте, таке питання гіпотетичне доволі. Ну, а тактика, умовно кажучи, наступу там з боку Волині десь так з метою відтягнути от війська на той бік, може бути для росіян виграшною, скажімо так? Так вони, в принципі, зараз тим і займаються. От всі ці погрози, всі ці постійні заяви про те, що там готуються наступ в Білорусі, що вони там проводять якісь мобілізаційні заходи, там щось готуються до чогось там. Ну, ці ж повідомлення весь час надходять з території Білорусі, про те, що якісь там заходи проводять для того, щоб там до чогось готуються вони. Вони і без того змушують нас тримати певні війська на кордонах на півночі і не дозволяють нам їх використовувати на інших напрямках фронту, для того, щоб там більш швидко могли звільняти свої території. Тобто зараз ця функція вже виконується насправді. Для цього не обов'язково там готувати наступ, щоб відтягувати наші війська на північний кордон. Для цього достатньо просто позначати можливість гіпотетично такого наступу, для того, щоб ми повинні були до нього готуватися. Словно, якщо підбити підсумок, то я так розумію, основна теза, що поки що зберігаємо спокій і чистимо зброю. Я правильно розумію, пане Денисе? По великому рахунку, так. Тобто просто дивимося, слідкуємо, робимо висновки і чистимо зброю. Дякую вам за розмову, пане Денисе. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку.